Валентина, ви мене чуєте? Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається в стінах обласної адміністрації Черкаської? Так, зараз на протипівлі обласної адміністрації зібралося близько вже, мабуть, 200 людей. Люди підходять, зараз співають гімн України. Але справа в тому, що мітинг запланований опозицією на 12-ту годину, але люди вже збираються, тобто до початку кричать банду геть. Люди, в принципі, так радикально налаштовані, хочуть йти визволяти тих, кого затримали вчора під час штурму обласної адміністрації. От, але поки що чекають. А скажіть, будь ласка, чи є інформація щодо затриманих? Було повідомлення, що начебто 14 людей випустили з 58, яких затримали. Писали представники опозиції, що, зокрема, Анатолій Бондаренко та Віталій Ілляшенко, це «Удар» і «Батьківщина», що вони змогли виявити, скажімо так, 16 людей. От, серед них і були і журналісти, але наразі більше інформації, в принципі, немає. Це те, що от відомо на даний момент. От зараз з розбитих вікон люди в цивільному, здається, депутатники обласної адміністрації виносять оргтехніку, мішки з якимись паперами, тобто через вікно це передають і уносять кудись. Ага. Можете дізнатися, що це за мішки? І куди, що там в папери в мішках цих, куди їх виносять, навіщо? Зараз ми запитаємо. Все в корці криги, тому що вчора поливали людей водою, все замерзло дуже слизько. Зараз запитаємо. Хлопці, скажіть, а що ви виносите? А громадське побачення? А? А що виносите, кажете? Що виносите? Які документи, не зізнаюся, що вони виносять. О, але хлопці багато вони. Їх дуже оперативно це роблять. Ви що ви виносите в громадське побачення? Без коментарів, зараз ми спробуємо дізнатися, куди вони це несуть. Угу. Валентина, скажіть. Ці вікна потрощені, дуже багато всяких напустів. Я так розумію, що зараз працівників в обласній адміністрації та раді немає, так? Чи хтось там працює все ж таки? Хтось працює сьогодні? Обласна адміністрація зараз запускають через посвідчення людей, через чорний вхід. Там дуже багато правоохоронців. Ось цю оргтехніку зараз складають в приватний автомобіль. От, невідомо, куди її будуть вести, але техніка сіла. От. Це те, що вчора не виконали правоохоронці, дуже багато свідків кажуть, що людей з віком правоохоронці кидали моніторами, навіть вазон влучило в дівчину. Так, Ден, ви працюєте там, Ден. Ага, отже, зрозуміло. Ви стежте, будь ласка, за подіями. Як тільки буде у вас нова інформація чи новий розвиток подій, включайтеся і повідомляйте нам про це. Добре. Дякую вам дуже. Дякую.